100 днів повномасштабної війни, 100 днів незламності, 100 днів героїчного протистояння російському агресору. Житомирщина – одна з перших опинилася під окупацією рашистів. Росією завдано більше сотні ракетно-бомбових ударів, знищено або пошкоджено більше 2000 об'єктів. І сьогодні ми в Овручі – місто, яке чи не найбільше постраждало від російських бомбардувань. Про війну і про відновлення Житомирщини говоримо з народним депутатом України Арсенієм Пушкаренком. Арсенію Михайловичу, я вас вітаю. Доброго дня. Дякую за цю можливість, за цю нагоду, що можемо поспілкуватися. З початку повномасштабної війни, яка розпочалася 24 лютого, минуло 100 днів. 100 днів вбивств, звірств, знущань, руйнувань і мародерства. Ми вже більше 3 місяців живемо у нових реаліях. Для вас особисто ось ці 100 днів, вони були як одна мить чи ціла вічність, яка тягнеться вже дуже довго по відчуттям? Ну, ви знаєте, вже у нас війна 9-й рік, але широкомасштабне вторгнення Російської Федерації, звичайно, 100 днів. І тягнеться кожен день, тому що пропускаєш серед себе всю біль наших втрат, всю ту інформацію, яку щодня отримують всі українці. Звичайно, що в мене є два відчуття з моменту от початку цієї великої війни. Перше відчуття – це, звичайно, гордість за українську націю, гордість за наших людей, починаючи від президента Володимира Зеленського, і кожного українця, і військовослужбовця, і волонтера, і медика, і рятувальника, і поліцейського, як сьогодні героїчно вся наша нація стоїть і дає спротив агресору. З іншого боку, це біль, передусім, звичайно, біль за цивільними, це діти, жінки, люди похилого віку, тобто ті, хто були без зброї в руках, хто точно не нападав, хто не мав можливості захиститися, біль за цих людей. І, звичайно, що найбільше смуток – це те, що ми не зможемо повернути цих людей. В усьому іншому, звичайно, що кожен українець, і ця війна показала на своєму місці, робить все для перемоги. Звичайно, є різні люди з різною позицією. Не всі, на жаль, у нас сьогодні йдуть служити, в тому розумінні, хто мав би. Да? Хтось виїжджає за кордон, хтось ховається, але в більшості, я думаю, що наша нація згуртувалася, сформувалася, і я переконаний, що перемога буде за Україну, і хотілося б швидше перемоги, тому що хочеться менше втрат, особливо серед наших, як я вже зазначив, мирних громадян, наших жінок, дітей, ну, звичайно, військовослужбовців, які сьогодні тримають лінію фронту і дають гідну відсіч ворогу. Повертаючись на 100 днів назад, 100 днів тому, 24 лютого, як ви особисто, коли дізналися про початок повномасштабного вторгнення, які були ваші перші думки, ваші перші дії? Ну, ситуація з нагнітанням ми вже бачили є кілька місяців, і особливо останні кілька тижнів, і в зв'язку з цим останні кілька вихідних я тут провів безпосередньо в Овручі, де ми сьогодні знаходимось. Ми проводили наради з головами громад, з територіальною обороною. Ми багато приділяли уваги територіальній обороні останнім часом, її комплектуванню. Тобто ми десь розуміли, готувалися, що може бути, не дай Бог, велика війна, яка зачепить не тільки наш Донецький регіон, але й більше регіонів. Де, на жаль, це сталося. Ви знаєте, що в ніч перед початком великої війни ми вводили надзвичайний стан. Верховна Рада працювала майже до 23-ї години. Тому фактично між завершенням роботи Верховної Ради і початком перших ударів по всій території України, російських бомб, звичайно, що не встиг навіть відпочити і проснувся в Києві від удару по аеродрому Гостомель. Ну і далі вже, ви знаєте, Верховна Рада ввела надзвичайний стан. І, звичайно, що буквально вже на другий день я був в Житомирській області, оскільки я опікуюся своєю політичною партією, своєю фракцією цим регіоном, звичайно, вже був тут і допомагав, чим міг на той момент допомагати, як народний депутат, нашим і військовим, і нашим і головам громад, і всім тим, хто в перші дні робив все, щоб Житомирщина і Україна вистояли.
Пане Арсенію, ви згадали про те, що ви неодноразово були тут, в Овручі, де, власне, сьогодні відбувається наше з вами інтерв'ю. І ви знаєте, буквально за 4 дні до повномасштабного вторгнення, коли ви, зокрема, були на пункті пропуску Виступовичі, ви сказали про те, що, зацитую, на Житомирщині безпекова ситуація стабільна і контрольована. Я і зараз так вважаю, і зараз можу це повторити через 100 днів широкомасштабної війни, що на Житомирщині безпекова ситуація стабільна і контрольована. Звичайно, як я зазначив, оскільки в нас буває інформація, що ситуація нагнітається, що дійсно по всій території кордону України з Росією, з Білоруссю йде накопичення військ, звичайно, що ми особливо останні кілька тижнів приділяли дуже багато увагу північним громадам півночі Житомирщини і проводили виїзні наради, я разом з колегами, членами парламенту, хоч, значить, від різних фракцій, тут в цьому питанні в нас була єдина позиція. Ми виїжджали в рамках парламентського контролю, проводили наради і з прикордонниками, і з національною поліцією, і з рятувальниками, і з головами громад, і з лісівниками. І оці всі гілки, про які я зараз кажу, крім, зрозуміло, що наших збройних сил, наших військових, відіграли немаловажну роль в тому, щоб втримати ситуацію, і ворог не просунувся вглиб Житомирщини. Тобто і в Овруцькій громаді, і в Народницькій громаді ми втримали ситуацію. Так, було тактичне просування території Народницької громади російських військ, але наші захисники відбили його, присікли. І ви бачите, що Житомирщина, в принципі, не дала можливості російським військам, хоча були перші кілька днів намагання, просунутися вглиб нашого регіону. Тому завдяки тому, що ми готувалися завдяки тому, що були певні заходи, які відбувалися на кордоні, була ця координація. Кілька тижнів ми тут посилено працювали. Ми сьогодні отримали те, що Житомирщина безпосередньо на своїй землі фактично ворога не побачила, крім 5 окупованих сіл Народницької громаді. І те, ви знаєте, що на 38-й день ми вибили звідти ворога. Згідно закону про національний спротив, який ми прийняли минулого року, територіальна оборона мала розгорнутися до 1 травня цього року. Звичайно, що війна внесла свої корективи, тому ми територіальну оборону розгортали з коліс. Я хочу зазначити, що ми від себе зробили все залежне до початку війни, те, що було необхідно територіальної оборони. Саме з нашої ініціативи, коли ми проводили одну з нарад в Овручі перед війною, ми ініціювали виділення місцевими бюджетами коштів. І ви знаєте, що ряд рад нашої області за ініціативи наших фракцій, фракції «Слуги народу», провели позачергове засідання, були виділені кошти, і ми дуже оперативно ще до початку війни почали розгортати штаби територіальної оборони в тих приміщеннях, які їм були виділені раніше з комунальної власності. Тобто ми обладнували приміщення, ми робили кімнати для зброї. Безпосередньо я з колегами, народними депутатами, передав на потреби територіальної оборони оргтехніку. Це 30 нових комп'ютерів, 30 нових багатофункціональних пристроїв, абсолютно нових. І територіальна оборона з першого дня війни фактично всі свою документацію веде на цій техніці. Тобто все, що від нас залежало для комплектування, для розгортання територіальної оборони, з точки зору цивільних людей, ми зробили. Далі зрозуміло, що з першого дня війни було питання зброї, багато різних питань. Я думаю, що вже після перемоги нашої, про ці речі ми зможемо поговорити, як доставлялася зброя, в тому числі за кордоном нашої області, як ми посилювалися, не про все можна зараз говорити, але до війни ми зробили все, щоб втримати ситуацію. І з першого дня війни була координація усіх гілок влади, всіх служб, тому сьогодні російських військ нема на території Житомирщини. І я радий, що ми змогли зробити все, щоб наші військові знаходилися тут з першого дня і по цей день в гідних умовах і з усім забезпеченням, яке їм потрібно. Наш північний сусід Республіка Білорусь, у якої з Україною більше 1000 кілометрів спільного кордону, вона спочатку повномасштабного вторгнення Росії, звичайно, всьому допомагала їй і сприяла, і давала не лише тільки територію. Сьогодні Білорусь – це надійний союзник Кремля. І сьогодні говорять про те, що все одно загроза
ведення військ з території Білорусі, вона все одно існує. Які сьогодні безпекові заходи проводяться на кордоні, на нашому кордоні, задля того, щоб ця ситуація не повторилася? Ми сьогодні в обручі, за 20 кілометрів у нас кордон з Білорусю. Як і до широкомасштабного вторгнення Російської Федерації, так і протягом цих всіх днів, як я вже зазначив, ми посилюємо кордон. І зрозуміло, що якщо до 24 лютого ми би не посилювали кордон, не проводили певні заходи, в тому числі по результатам тих нарад, які ми тут проводили за мої ініціативи, звичайно, що ворогу було б легше. Якщо ми говоримо після 24 лютого, звичайно, що я можу сказати, декілька ліній фортифікаційних споруд у нас є на кордоні, і це і мінування, це і штучні перешкодження створені, багато-багато чого іншого, і це не одна лінія, а декілька ліній оборон. І звичайно, що з кожним днем наш кордон все більш посилений, посилений, посилений. Зрозуміло, що і з розгортанням тут значної кількості військових, в різний час вона була різна, але достатньо велика для того, щоб дати гідну відсіч нашим, скажімо так, колишнім братям, а зараз ворогам. Я в тому числі маю на увазі не тільки Російську Федерацію, а й Білорусь з точки зору її армії. Тому що ви знаєте, зараз Республіка Білорусь проводить великі навчання на кордоні з нами, на кордоні з Польщею. Ми за цим спостерігаємо. Остання інформація, ви знаєте, що Республіка Білорусь вже почала мінувати свої підходи до українського кордону, зводити свої фортифікаційні споруди. Це показує те, що все-таки вони бояться, бояться смілості нашої армії, і вони прекрасно розуміють, я маю на увазі режим Лукашенка, що якщо буде прийнято рішення вторгнутися на територію України, це абсолютно буде безуспішна історія. Але це дає нам привід відповідати адекватно даній ситуації. І на відміну від Російської Федерації, на відміну від режиму Путіна, якщо ми говоримо про Білорусь, то якраз у Лукашенка і у режиму білоруського є пряма загроза політична. Це визнано всіми, обраний президент Республіки Білорусь пані Тихановська. І пані Тихановська визнана багатьма країнами, багатьма лідерами. Бачите, в багатьох країнах її приймають на рівні перших осіб держави. І в випадку того, якщо завтра зміниться політична ситуація в Білорусі, то є законний перехід влади. Тобто, на відміну від Російської Федерації, де не зрозуміло, як це буде відбуватися, в Росії, в Білорусі дуже чітко є розуміння, що як тільки режим Лукашенка ступиться, зразу є законна влада, яка підхопить цю владу і продовжить управління держави. Тому Лукашенко розуміє, що рішення залучити безпосередньо білоруські війська для вторгнення в Україну, територію для ракет, і ми бачимо наслідки, він надав, звичайно, Росії, але безпосередня участь білоруської армії тут в Україні загрожує повавленню, прямому повавленню режиму Лукашенка силовим шляхом. І я підкреслюю, що саме головне, що є людина, яка визнана всім світом обраним президентом Білорусі. Арсеній Михайлович, ви народний депутат України. Ви очолюєте Житомирську обласну організацію партії «Слуга народу», є членом Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Як особисто змінилася ваша робота? Як змінилася ваша діяльність спочатку Великої війни і, зокрема, робота президентської партії на Житомирщині? Ну, ви знаєте, що з першого дня Великої війни і всі ці дні, всі ці тижні, місяці, звичайно, що всі зусилля сьогодні на підтримку наших військових, на підтримку наших, я вже зазначав, рятувальників, медиків, поліцейських, тим необхідним, що їм потрібно для виконання їхніх прямих обов'язків. Звичайно, що велике питання сьогодні – це наші внутрішньо переміщені особи. І вони в нас є і всередині області, тому що у нас зазнало руйнування багато будинків і приватних, і багатоквартирних. Тобто у нас є в області особи, які потребували переміщення, евакуації. Так само наша область дуже багато прийняла, майже 100 тисяч зареєстрованих, тільки зареєстрованих, а цих людей значно більше, переселенців, внутрішньопереміщених осіб з інших регіонів України. І звичайно, що ці всі напрямки роботи, як і з військовими, так і з службами, які забезпечують життєдіяльність, так і з нашими громадянами, потребує дуже багато часу, дуже багато ресурсів. Тому фактично з першого дня ми зосередились на цих напрямках, і я особисто, і мої колеги, і вся наша команда нашої політичної сили «Слуга народу»,
яка представляє президента, представляє монобільшість, звичайно, що зосередилась на забезпеченні напрямків, ті, які сьогодні актуальні і потребують. Тобто фактично те, що треба було військовим, комплектуючи спорядження, захисні різні елементи, звичайно, з першого дня ми працювали над тим, щоб це забезпечити. Це стосується і автомобілів, які також ми передавали і купували, і передавали, і наші партнери надавали. Ми їх приводили в порядок і відправляли, передавали хлопцям. Це стосується розгрузок, це стосується бронежилетів, касок, тепловізорів, дронів. Тобто це все ми знаходили можливість. Тобто десь за ваші кошти, десь за кошти благодійників, десь передавалися за кордону, акумулювати і передавати нашим хлопцям, нашим бригадам, нашим підрозділам. Звичайно, що стосується багато питань, було і в рятувальників, і в медиків, тому що, ви знаєте, особливо перші тижні було дуже важко, і багато було виїздів, були поранені, звичайно, що потрібні були медикаменти, потрібні були різні обладнання. Ми, звичайно, також акумулювали, спілкувалися з нашими міжнародними партнерами, це все передавали і надавали нашим відповідним службам. Що стосується, звичайно, наших внутрішньопереміщених осіб, то, звичайно, що питання номер один є такі люди, які втратили все. І вони приїхали просто от в одній одежі, яка на них, і більше нічого немає. Тому від забезпечення цих людей всім, чим необхідно, починаючи від житла, починаючи з там, вибачте, зубної щітки, там носків, закінчуючи продуктами харчування, це все на всій території області. Я хочу зазначити, що наша команда спільно з головами громад, спільно з соціальними службами по всій території області ми надавали допомогу. Багато наших колег в різних куточках нашої області розгорнули гуманітарні штаби. Це Бердичів, це Чуднів, це Баранівка, це Ємільчино, це Лєвськ, це тут Овруч, де ми знаходимося, це Малин, це Брусилів. Тобто по всій території нашої області наші члени команди розгорнули ці штаби, і ми акумулювали гуманітарну допомогу. Я можу сказати, що особисто мною було акумульовано більше 300 тонн гуманітарної допомоги. Багато в чому завдяки фонду BGV Геннадія Буткевича. Ми разом ці грузи доставляли, передавали в громади. Але я пішов таким принципом, що не було такого, що ми десь її складували. Я зв'язувався з головою громади чи з головою військової адміністрації району і безпосередньо спілкувався, чи треба вам цей вантаж. Якщо вони казали, підтверджують, що треба, вони саме оформляли заявку, саме виїжджали, забирали, тому що, ви знаєте, сьогодні багато різних розмов про гуманітарну допомогу, тому для мене було принципово не торкатися взагалі гуманітарної допомоги, а ті логістичні три склади, які організував фонд Буткевича, контактував з головами громад, з нашими військовими адміністраціями, вони безпосередньо по заявці, те, що вони бачили необхідність для військових, для внутрішньо переміщених осіб, для тих громадян соціально захищених своєї громади, вони виїжджали, безпосередньо отримували, і людям на місці це все забезпечували. Також порядка ще 300 тонн гуманітарної допомоги закумулювали безпосередньо ці наші гуманітарні штаби, які створили члени нашої команди. Це наші і депутати обласної, і депутати місцевих рад, це і просто прихильники наші, які не є там, не мають носіями депутатського мандату, але вони це акумулювали, вони це робили. Було налагоджено в Новоград-Волинському пошивка розгрузок, яких перші дні було критично не вистачало, пошивка аптечок, тобто і це все було, тобто все, що ми могли робити і доставляти, і безпосередньо тут створювати якісь матеріали, це все робилося, знаходилося, і я гордий за нашу команду, тому що я вважаю, що ми достойно сьогодні представляємо президента в регіоні, і з першого дня переформатували свою роботу, свої можливості, свої знання, свої ресурси на потреби військових і наших громадян, які потребують підтримки і допомоги. Арсеній Михайлович, а як багато депутатів партії «Слуги народу» пішли на фронт зі зброєю в руках захищати нашу країну? Ну, я можу говорити за Житомирську область, яку я представляю, якою я опікуюсь сьогодні політично і за якою я відповідаю перед президентом. Я можу сказати, що багато наших хлопців пішли в територіальну оборону. Я, наприклад, коли особливо це були там перші тижні, було дуже багато блокпостів. Мені приємно було бачити, я навіть не знав, приємно було бачити, що я зустрічав наших хлопців, наших депутатів з депутатського корпусу по всім куточкам області, в територіальній обороні, в роті охорони військкоматів. Їм було приємно, що вони пішли служити, не сховалися, не виїхали нікуди, а залишилися тут, в
себе вдома, коли були такі критичні тижні. Ми не розуміли, як буде розгортатися безпекова ситуація в нас в регіоні, тому що ворог намагався прориватися в глибину Житомирщини. Я бачив цих хлопців, наших депутатів, мені було дуже приємно, що вони тут, вони служать. Окремі наші не тільки депутати, а взагалі там члени нашої політичної партії, або, скажімо так, наші прихильники пішли до лав Збройних сил. Я, до речі, хочу зазначити, що от я побачив таку тенденцію навіть в нашій команді, що ті хлопці, які реально пішли в територіальну оборону, в роту охорони військкоматів, ті, які пішли в Збройні сили України, ви не побачите їхніх фотографій чи постів, що вони сьогодні десь служать. Звичайно, в нас є окремі представники нашої команди в регіоні, я також це прокоментую, які багато виставляють різних фотографій зі зброєю в руках, в якійсь формі, але далі Михайлівської вулиці в Житомирі нікуди не поїхали. А з іншого боку, дуже багато дійсно наших членів команди з різних куточків нашої області, які пішли служити, сьогодні служать. Хтось на території області, хтось уже в інших регіонах, куди було визначено командування, їхня дислокація. І я гордий, що я знаю цих людей, що я з ними знайомий, що ми в одній команді. І дійсно, я думаю, що дай Бог, щоб вони всі були живі, здорові, дочекалися перемоги, здобули її ми разом. І я думаю, що ми ще про них почуємо багато, але на сьогоднішній день мені приємно, що немає піару на цьому, і вони просто виконують свою роботу, виконують свій обов'язок тихо. І я дійсно гордий за таких членів нашої команди. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на Житомирщині було знищено понад 2600 об'єктів. Левова частка – це 87%, це становлять саме житлові будинки. Сьогодні наша інтерв'ю, наша зустріч відбувається в Овручі. Власне, ми тут сидимо на фоні Овруцького районного центру зайнятості, яка зазнала авіаудару. Ви об'їздили дуже багато вже місць в нашому регіоні. Що вразило найбільше? І, власне, чому сьогодні ми от саме тут? Ну, ви знаєте, от тут, де ми знаходимося, от безпосередньо от в радіусі буквально там 250-300 метрів, сюди прилетіло 11-500 кілограмових бомб. Ви бачите, тут ми з вами знаходимося, навколо немає ні одного військового об'єкту. Тобто це адміністративні будівлі, тут центри зайнятості, там є ЦНАП, куди люди отримують послуги. Буквально в минулому році ми 25 квітня 2021 року його відкривали, новенький ЦНАП. Тут є приватні будинки, тут є багатоквартирні будинки. На жаль, на сусідній вулиці загинула людина, бомба потрапила прямо в підвал будинку, де була сім'я. Да, де була родина, три людини загинула. Тому, звичайно, що це я обрав це місце, коли ми домовлялися про інтерв'ю, тому що це просто абсурд, коли мирне місто, де немає військових об'єктів, де тільки приватні будинки, багатоквартирні, кілька адміністративних будівель потрапляє. Тому ми зібралися і сьогодні тут, на цьому місці, тому що це місце показує абсурдність сьогодні агресії і невиправданої агресії Росії, оскільки це абсолютно і саме місто, і саме місце. І це показує, що це війна не з армією України, це війна з усім українським народом, це війна передусім з мирним населенням України, а військові нас захищають. У нас багато мирних жителів втратили свої домівки. Чи є сьогодні державні програми, які програми розроблені для тих, хто залишився без даху над головою, без житла? Я більш того скажу, ми вже сьогодні над цим працюємо. От ви побачите за вашою спиною, поряд з нами багатоквартирний будинок. Там вибуховою хвилею було вибито ряд вікон. Вже сьогодні в цьому будинку ці вікна замінені. Тобто держава фактично з першої можливості, як тільки, ми зараз говоримо за Житомирську область, як тільки ворог відступив, як тільки наші збройні сили не пропустили його, дали зрозуміти, що далі ворог не пройде, з першого дня ми розпочали відновлення, як тільки дозволила безпекова ситуація. І вже по Овручу ви бачите, що ті квартири чи ті приватні будинки, де можна було би обійтися заміною вікон чи покрівлі, це вже сьогодні зроблено. В окремих випадках ще робиться, де більш складні випадки. Тобто те, що можливо відновити першочергово і достатньо мінімально зусиль сьогодні, це вже робиться.
І це буквально, я думаю, ще кілька тижнів і буде завершено по території області. Ці будинки, які повністю знищені, і люди взагалі залишилися без нічого. Держава зараз розглядає декілька варіантів. Ви знаєте, що в Житомирі і в Коростені вже це затверджено Офісом Президента і урядом, буде побудовано по 50 тисяч квадратних метрів житла. Тобто це вже програма є, це вже затверджено, і наші два міста отримують по 50 тисяч, загалом 100 тисяч квадратних метрів нового житла наша область отримує. Тобто це вже затверджено і вже відведена земля, і по цьому проєкту вже військова адміністрація нашої області вже розпочала роботу. Тому, звичайно, що всі, хто втратили житло, і воно сьогодні не дозволяється його відновити в короткий термін, тобто це руйнування, які не підлягають відновлення, це все буде відбудовано, це все буде відновлено. Тобто всі, хто втратили квартири, вони отримують нові квартири. Що стосується приватних будинків, то є декілька варіантів, як держава буде компенсовувати. Ну, проробляється, що просто буде зроблена оцінка, і на цю оцінку будуть виплачені або кошти, або будівельні матеріали, і приватні будинки також будуть відновлені. Наразі збитки, завдані російськими військами, складають більше 2 мільярдів 600 мільйонів гривень. Це по Житомирщині, але ця сума ще не остаточна, тому що збитки досі підраховуються. Як і за чий кошт будуть відбудовувати Житомирщину? Звичайно, що те вже, що сьогодні робить держава, те, про що я сказав, першочергово, але своїми зусиллями наша держава не відбудує, тобто відбудує, але це буде дуже багато років, всю інфраструктуру, яку знищив ворог. Тому сьогодні ми працюємо з міжнародними партнерами. Ви знаєте, зокрема, Естонія прийняла рішення офіційно, і вже на розгляді в уряду Естонії 15 об'єктів інфраструктури загального користування нашої області, яка підготувала, передала Житомирська військова обласна адміністрація, і вони сьогодні ці об'єкти розглядають. Також ми працюємо із іншими сьогодні країнами для їх залучення, для того, щоб швидше відбудувати Житомирщину, акумулювати максимальну кількість коштів, максимальну кількість можливостей, тому що, ну, нашій області і державі загалом дуже важко буде відновлювати самостійно все. Тобто те, що сьогодні потребує мінімальних ресурсів і часу, ми зробимо. Ми не будемо чекати від іноземних партнерів шиферу чи вікон. А що стосується таких об'єктів, як за моєю спиною, які ще не зруйновані, звичайно, що ми звертаємося до іноземних партнерів і просимо їх допомоги. І сьогодні ми бачимо і відчуваємо їхню підтримку, тому що в окремих вже, з окремими країнами ми вже ведемо достатньо предметну дискусію конкретно по відновленню нашого регіону. Ну, ви згадали про Естонію, так? Естонська Республіка, вона офіційно оголосила, що зосередить зусилля у питанні відбудови Житомирської області, і того ж ви є очільником цієї делегації. Ви згадали про 15 об'єктів. За якими критеріями вони обиралися? Ну, перед тим, як ми готували ці об'єкти, ну, Естонія була перша держава, яка зголосилася вести конкретну розмову про відновлення Житомирщини, тому ми передали ці 15 об'єктів. Ну, це ресурсні об'єкти, скажімо так, з точки зору відбудови. Тобто це всі наші мости, які зруйновані, це 6 мостів, це центр зайнятості, який за моєю спиною знаходиться, це 25-та школа в місті Житомир. Але це об'єкти, яких ми потребуємо. Наприклад, дитячий садок Вовруч, який ми потребуємо. Це житло для наших прикордонників Вовруч, яке ми потребуємо. Тобто ми, коли готували спільно з військовою адміністрацією цей перелік, ми зважали не тільки на те, що зруйновано, а те, що ми сьогодні потребуємо і що ми точно самі не побудуємо, на жаль, найближчий час. Тому що в рамках великого будівництва ми багато чого запланували, багато чого зробили, почали робити і ще більше у нас було в планах на ці роки. Це стосувалося і обласної лікарні, дитячої обласної, це стосувалося десятків шкіл, садків, доріг, мостів по всій області. Зрозуміло, що в один момент це все зупинилося, це все було перекреслено. І в нас сьогодні об'єкти є, які зруйновані, які ми почали робити і яких ми потребуємо. Тому в цьому переліку уряду Естонії ми включили і ті об'єкти, які зруйновані, і ті об'єкти, які почали, і ті об'єкти, які потребуємо, для того, щоб показати уряду Естонії, що ми жили непогано, держава розвивалася, держава розбудовувалася, і в нас є різні об'єкти, і наші плани були грандіозні щодо розбудови Житомирщини в рамках великого будівництва. Тому мости зрозуміло чому, тому що це логістика, це діти в школу,
це швидка, це продукти харчування, це робота бізнесу. Зрозуміло, 25-та школа одна з найкращих в нашій області, і вона потребує відновлення повного, тому що вона ще не зруйнована, і це не реконструкція, це будівництво. Але поряд з тим, і об'єкти, які ми потребуємо, але тепер в зв'язку з війною ми не можемо собі їх дозволити. Тому садок в Овручі – це, наприклад, один з таких об'єктів, чи житло прикордонників, тому що зрозуміло, що тепер тут розгорнуті більше прикордонників, і їх в майбутньому тут буде більше в зв'язку з безпековою ситуацією. І, звичайно, що і прикордонники, і їхні родини повинні бути в достойних умовах, повинні отримати житло і відчувати, що держава про них піклується. Арсеню Михайловичу, окрім Естонії, з якими країнами нині ще ведуться перемовини щодо подальшої співпраці? Коли інші країни побачили, що у Житомирській області з Естонією така є конкретика, така динамічна співпраця, звичайно, що вони висловили бажання також розглянути можливість на даному етапі, я думаю, в майбутньому і долучитись до відновлення Житомирщини. Безпосередньо це Латвія, безпосередньо це Іспанія, і це одна з країн G7, ну поки що без деталей, ми над цим працюємо, і ви знаєте, що буквально паралельно з Естонською рядовою комісією, яка приїжджала оглядати об'єкти, які ми передали на розгляд естонському уряду для відновлення, були посол Латвії в нашій області, був заступник посла Іспанії, оскільки посол знаходиться зараз в Мадриді, і Латвійська Республіка, і Королівство Іспанія зараз всерйоз дивляться на Житомирщину і всерйоз розглядають і вивчають можливості разом з Естонією долучитися до відновлення нашої області. Пане Арсенію, а чи не зарано ми говоримо про відновлення, коли театр бойових дій на Донбасі у самому розпалі, коли на Житомирщині у нас щодня чи не по кілька повітряних тривог, і ми не можемо знати і не бути впевнені в тому, що сьогодні не прилетить? Я чую такі тези, що дійсно чи не зарано. Ну, війна, до речі, ще триває. Війна триває, і ми бачимо, що вона ще буде, на жаль, тривати, тому що Росія не відмовляється від своїх планів, і тільки професіоналізм і відданість наших захисників дозволяє сьогодні тримати і достойно тримати, давати відсіч на рубежах, там, де йде активна фаза, йде бойові дії. Дивіться, ми, звичайно, що можемо сидіти і чекати, поки закінчиться активна фаза бойових дій, поки ми здобудемо перемогу і ми вийдемо на кордони нашої держави довоєнні. Але треба розуміти, що процес відновлення – це не одномоментний процес. Тобто, якщо ми дійсно хочемо на наступний день після перемоги приступити до будівництва, нам треба пройти достатньо серйозний шлях від політичного рішення цієї держави, тієї чи іншої, про яке я згадував, або інших, що вони беруть на себе відповідальність і беруть на себе зобов'язання допомогти у відновленні там Житомирщини чи іншого регіону, чи іншого міста, яке надзвичайно сильно постраждало. Далі ми розуміємо, що дуже багато технічної роботи. І це те, що ми сьогодні проходимо з Естонії, тобто це конкретні об'єкти. Це вивчення цих об'єктів державою, яка бере на себе зобов'язання допомогти відновленню цього регіону чи цього міста. Це потім проєктування цих об'єктів. І потім під проєктування, після завершення проєктування цих об'єктів, це рішення уряду тієї чи іншої країни про виділення коштів на ці об'єкти, які вже спроєктовані. Тобто це шлях дуже довгий, і в зв'язку з тим, що Естонія, ну, по-перше, ви знаєте, одна з найбільших країн, яка допомагає, починаючи від політичних рішень, санкцій, озброєння, яке було передано 250 мільйонів доларів в Україні, і багато-багато чого іншого. І Естонія країна не найбільша, не найменша в Європейському Союзі, але далеко не найбільша. І зрозуміло, що там комунікувати налегше, тому що ми відчуваємо там 100% підтримку не на словах, а на діях. І звичайно, що там легше достукатися до уряду, до парламенту. Якщо ми говоримо про Латвію, яку я згадав, я вже не кажу про Королівство Іспанії, це більші країни. І чим більша країна, тим більша бюрократія, тим важче приймається політичні рішення, тим важче приймаються потім адміністративні рішення, тим важче приймається потім рішення про виділення коштів. Тому якщо ми хочемо на наступний день після нашої перемоги розпочати відновлення, ми сьогодні повинні пройти, і безпекова ситуація нам на Житомирщині це дозволяє, ми повинні сьогодні пройти цей шлях.
Зрозуміло, що буквально ми поверталися в нашу делегацію Житомирської області Сталіна, і ми приїхали з четверга на п'ятницю, а в п'ятницю зранку в Малин прилетіла ракета. Був обстріл. В суботу прилетіла в Коростень знову. В Малин потім в неділю. Тобто три дні підряд Малин, Коростень, Малин піддавалися обстрілам. Але все-таки завдяки нашим захисникам безпекова ситуація сьогодні нам дозволяє тут розпочати процес відновлення. Він складний, він непростий, він буде довгим, але ми його пройдемо. І я хочу, щоб максимально швидко Житомирщина після нашої перемоги була відновлена. Тому сьогодні вже з Естонією, з Латвією, сподіваюсь, з Королівством Іспанії, сподіваюсь, ще з однією великою країною, ми вже проходимо цей шлях. Арсеній Михайлович, я вам дякую за це інтерв'ю. Наостанок, межа підсумки, буквально хвилиночка, ваше звернення до жителів області. Що б сказали нашим глядачам наостанок? Я можу сказати одне, я хочу подякувати кожному Поліщуку, да, який достойно переніс і найважчі перші 40 днів, які були тут на Житомирщині, коли ворог був на території Житомирщини, декілька сіл було окуповано, коли ми піддавалися нищівним обстрілам. І я хочу сказати, що вся Житомирська область, вся громада Житомирська вела себе достойно. Я не бачив страху в цих людях. Я дуже багато їздив по області, особливо по північних громадах. І наші медики, наші поліцейські, наші рятувальники, які виїжджали на вибухи, на прильоти, наші хлопці, які пішли в територіальну оборону, всі-всі-всі. Дівчата вовруч на хлібзаводі, які, незважаючи на обстріли, з першого дня війни ні на секунду не припиняли роботу на хлібзаводі. Хлібзавод працював 24/7. І завдяки цьому овруч народичі мали хліб. І Гладковицька громада, і Солочанська. Тому це мужні люди, і це те, що робить націю, цей виклик. І Житомирщина, і житомиряни показали себе достойно, і я побачив, що неможливо перемогти таких відданих і сміливих людей. Кожен на своєму фронті наближає нашу перемогу. Нашу перемогу. Спасибі вам. Дякую. До зустрічі. До зустрічі.